І ми повертаємося до теми фронту, про ситуацію в одному з міст на Донбасі, яке під щільним вогнем окупантів, до якого вони також намагаються прорватися. Ми говоритимемо наживо із Вадимом Ляхом, міським головою Слов'янська. Доброго ранку, пане Вадиме, слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Війська РФ наблизилися до Слов'янська на відстань 10 кілометрів. Бій за місто, ймовірно, буде ключовим у боротьбі за Донбас. Про це повідомляє британська розвідка. Яка ж оперативна ситуація в місті на зараз? І як ЗСУ відбиває наступ на сьогодні? Сьогодні вночі місто знову обстріляли. Обстрілюють місто вже не тільки з РСЗО, і це звичайна артилерія. Одна людина поранена, декілька приватних будинків згоріло. Всього ж з початку агресії російської в місті загинуло 18 мешканців, а отримали поранення 71. Дійсно, фронт знаходиться вже найближча точка 10 кілометрів, але вже не змінюється давно. Наші збройні сили мужньо відбивають всі спроби просунутись ворога, тому все стається на місці. Аналітики Defense Express вважають, що ворог обмеженими силами та б'ється лобом в оборону української армії. А чого, на вашу думку, от ви сказали про ствольну артилерію, є в нас зв'язок? Ви чуєте мене? От ви вже сказали за ствольну артилерію. От чого може нашим збройним силам зараз не вистачати, щоб давати опір? Зокрема, якщо це стосується союзної військової допомоги, мова про зброю. Ну, дійсно, всі експерти кажуть, що зброї зараз дальнобійної не вистачає, вона поступає, але не в тій кількості, яка потрібна, і приходить вона на заміну вже вийшовши з відстріляної зброї, яку зараз списують. Але я так розумію, що все зміниться в ближайші там часи. А в самому місті тоді що відбувається? Ви зводите укріплення, достатньо їх всередині міста? Чи, можливо, ви потребуєте якихось матеріалів, допомоги? Не, все необхідне в місті є. Фортифікаційні споруди будуються з перших днів початку агресії, продовжуються і зараз. Це, як я кажу, такий процес, він триває завжди. Що касательно гуманітарної якоїсь катастрофи, її теж немає. В місті є поставки їжі, продуктових наборів, працюють магазини. Проблеми є з постачанням централізованої води, вже більше місця її немає, але впораємось з тим, що підвоз здійснюємо населенню автотранспортом, працюють скважини. А наскільки от зараз саме логістика, шляхи – це безпечні зони? Ну, напрямок Дніпра безпечний, продовжуємо евакуацію. Сьогодні 77 мешканців Слов'янська виїхали з міста, також 22 маломобільних вивезли. Кожного дня цей процес триває, виїжджають не тільки транспортом, яким організовує військова адміністрація, самостійні люди виїжджають. Населення зменшується в місті, але ще досить багато. Я так розумію, що порядка 22 тисяч ще в місті знаходиться. На Слов'янському напрямку ворог намагався провести розвідку боєм біля Мазанівки. Результат вийшов невдалим завдяки професіоналізму українських захисників. Окупанти зазнали втрат і були змушені відступити. Чи відомо вам, яких втрат на сьогодні вони вже зазнали на цьому напрямку? І скільки будуть пробиватися? Ну, в мене інформація тільки та, яку дає Генеральний штаб України. То, що ворог робить попитки просунутися з різних напрямків, це дійсно так, але з усіх напрямків його зустрічають, і він не просувається. Я знаю, що і ворожа техніка була спалена, і багато живої сили, тому тут інформація тільки офіційна. Поповнили трофейними наш арсенал? Так. Місто під постійними обстрілами. Можете сказати вже, який є обсяг руйнувань житлового сектору, інфраструктури? Ну, більше 500 будинків різної складності руйнування, від повного знищення до таких пошкоджень, як дахи, вікна. Ви вже сказали, що більше 20 тисяч людей залишається. Так, ми спробуємо ще зв'язатися, втратили зв'язок. Ну, це зрозуміло, тому що ми самі розуміємо, що відбувається зараз в Слов'янську. Це був Вадим Лях, міський голова Слов'янська.